Кілька десятків опозиціонерів затримали під час антиурядових протестів у Казахстані. Акції відбулися в столиці країни, Нур-Султані, Алматы і ще кількох містах. Мітингувальники закликали бойкотувати дострокові вибори 9 червня. Кажуть, що замість справжньої конкуренції відбудеться формальне передання влади соратникам екс-очільника країни Нур-Султана Назарбаєва. Лунали гасла і проти перейменування столиці з Астани на Нур-Султан. Активісти вимагали також звільнити політв'язнів.